Всім привіт! Друзі, сьогодні 25 грудня, день гарбузового пирога у США. А який пиріг полюбляють мешканці нашого міста? Знаєш, а з чим краще його куштувати? Давай запитаємо це в мешканців нашого міста. Так, давайте. Ходімо. Я взагалі все полюбляю куштувати з чаєм. Я більш з молочком. Молоко – це forever. Який пиріг для вас є самим улюбленим? Яблучний. Гарбузовий ні? Ні, ну гарбуз люблю. Кашу гарбузову і взагалі запечений гарбуз. Бісквітний пиріг. Тут самий банальний. Гарбузовий. Яблучний. А якщо там з варенням якийсь? Ну, можна і з варенням, без різниці. Якщо пиріг з м'ясом? Яку вагу має найбільший гарбуз у світі? Гарбуз, ну я думаю, кіл там під 300. 20 кілограм. Ні, більше, 30 кілограм. Ще більше. Ну, давайте 50 кілограм. 850 десь. Ну, мабуть, ближе к тонні одної. Ну, за 100 точно, я думаю, десь. Я думаю, десь, мабуть, 800 кілограмів. Більше, значно більше. Ну, він усох уже трошки. Це той же самий, але він трошки вже усох. Це той, що важив 821 кілограм. Так, він трошки вже з часом він усихає. Гарбузи вони усихають.